І щойно стали відомі нові подробиці справи. Суд призначив орендарці за міського готелю 2 місяці цілодобового домашнього арешту без браслету. Адвокати затриманої клопотали лише за нічний арешт. Мовляв, жінці потрібно з'явитись на роботі, виплатити зарплати працівникам та повернути завдатки. Втім, суд задовольнив вимоги прокуратури. Затримана зізналась, цієї злощасної ночі понад півсотні дітей спали в готелі. А от про те, що в корпусі мешкав персонал, мовляв, не знала.